Привіт, друзі! Програма The Best Teen знову в ефірі. У студії працюють ведучі Вероніка Чорна та я, Адам Гнатюк. Навчання у школі вже розпочалося. Звідусіль чути згадки про канікули, поради щодо відвідування нових гуртків на протязі шкільного року. А ще особливо дівчата обговорюють з подругами фасон шкільної форми на новий навчальний рік. Перед усім хочеться сказати, що статутом шкіл може передбачатися однаковий фасон шкільної форми, різні моделі шкільної форми або ж її повна відсутність. У кожного з варіантів є свої плюси і мінуси, і про них ми сьогодні поговоримо у нашій програмі. Дивіться анонс. Питання про те, чи потрібна шкільна форма дітям у підлітковому віці. Яку шкільну форму одягають підлітки у інших країнах, ви дізнаєтесь із рубрики Education Abroad. Аргументи за і проти її носіння у рубриці «10 фактів про». Шкільний одяг – це стильно. Думки експертів у рубриці «The Best Professions». Та нарешті весела рубрика «Квест» закінчи думку. Не перемикайте! Раніше, в період навчання наших батьків, усі без винятку одягали шкільну форму. Так, для дівчат це були сукні синього та коричневого кольорів, а у хлопців – костюми такого ж кольору. Основним атрибутом кожної форми були на глянц випрацьовані білі комірці та манжети. Але часи змінилися, і щораз частіше діти нашого віку задаються питанням, чи взагалі потрібна шкільна форма. Ми вирішили провести опитування серед наших однолітків та почути їх думки з приводу цього питання. Привіт! Як ти вважаєш, чи потрібна шкільна форма у школі? Привіт! Звичайно, вона має бути, ця форма. Якою вона повинна бути? Пишною, красивою. Привіт! Як ти вважаєш, чи потрібна шкільна форма у школі та якою вона повинна бути? Привіт! Так, шкільна форма потрібна у школі. Вона має бути чистою та охайною. Привіт! Як ти вважаєш, чи потрібна шкільна форма у школі? Привіт! Я вважаю, що не потрібно вдівати шкільну форму у школу. Я б хотіла одягатися стильно, яскраво і модно. Привіт! Як ти вважаєш, чи потрібна шкільна форма у школі? Привіт! Я вважаю, що носити шкільну форму не цікаво. Дитина має бути індивідуальною особистістю. Привіт! Як ти вважаєш, чи потрібна шкільна форма у школі? Потрібна, тому що вона виховує дисциплінованість і відповідальність перед самим собою. Якою вона повинна бути? Вона повинна бути зручною і чистою. Так багато різних думок. Кажуть, що шкільна форма прийшла до нас саме з Європи. Чи користуються підлітки спеціальним шкільним одягом та що він для них означає, ми дізнаємось з рубрики Education Abroad. Вітаю усіх! З вами рубрика Education Abroad. Зараз багато сперечається про те, потрібна учням шкільна форма чи ні. У дискусію вступають батьки, вчителі, учні та люди, які зі школою ніяк не пов'язані. Деякі згадують своє дитинство і юність, коли шкільна форма була невід'ємним атрибутом школяра. З'являється відчуття ностальгії. Більш молоде покоління, як правило, негативно ставиться до введення даного виду одягу, вважаючи, що це буде обмежувати їх індивідуальність. Але чи не цікаво вам дізнатися, звідки з'явилася традиція носити шкільну форму? Та що одягають підлітки у школу за кордоном? Про це та багато іншого розповім вам я, Вероніка Чорна. Країною, де вперше з'явилася шкільна форма, вважають Великобританію. Сталося це ще в часи правління короля Генріха VIII. Вона була синя, так як вважалося, що тканина подібного забарвлення привчала дітей до смирення. Та й тканина такого кольору була найдешевшою. До нас традиція одягати учнів у шкільну форму прийшла також з Великобританії. Можна назвати точну дату – 1834 рік. Потім, уже в 1896 році, з відкриттям першого навчального закладу для дівчаток, вперше з'явилася шкільна форма.
Так, вихованки з 6 до 9 років носили коричневі сукні, від 9 до 12 років – блакитні, від 12 до 15 років – сірі, а від 15 до 18 років – білі. Всі вони були прикрашені білими комірцями та манжетами. У школах Великобританії до учнівської форми відносять не тільки верхній одяг, взуття, а й навіть шкарпетки. У кожній школі є своя шкільна форма, яка зберігається і видається учням безкоштовно. До форми обов'язково додається кепка або капелюх з логотипом школи і фірмова краватка. На Кубі шкільна форма обов'язкова не тільки для школярів, а й для студентів. Світла сорочка та темно-сині штани – так виглядає шкільна форма у Індії для хлопчиків. А ось дівчаткам потрібно носити звичайну білу блузу та темну спідницю. А в деяких школах Індії шкільною формою можуть бути і сарі. Носять шкільну форму у Мексиці, Монголії, Північній Кореї, а також в Індонезії, Австралії, Сингапурі та Новій Зеландії. Сюжет підготувала я, Вероніка Чорна. Гарного вам настрою! Па-па! Дякуємо, Вероніку, за сюжет! Отже, зрозуміло, що в багатьох школах все ж таки користуються шкільною формою. Про переваги і недоліки форми – далі у рубриці «10 фактів про». Привіт-привіт! З вами рубрика «10 фактів про» та я її ведуча Тетяна Мужевич. Оскільки тема нашої програми – шкільна форма, я вирішила знайти аргументи за і проти носіння цього одягу та розповісти вам ці факти. Отже, перший факт «за» – це те, що шкільна форма не дозволяє учням відволікатися на обговорення зовнішнього вигляду однокласників, а також їхнє матеріальне забезпечення. До того ж, діти бувають доволі часто жорсткі у своїх судженнях, тому школярі з бідніших сімей можуть почути на свою адресу глузування. Другий факт проти шкільного одягу – це те, що діти все одно будуть відволікатися і обговорювати сукню або новий модний піджак від шкільної форми тієї чи іншої учениці. Наступний і третій факт «за» – це дисциплінованість і старання матеріальних ознак. Шкільна форма допомагає учням, особливо молодших класів, відчути свою приналежність до нової для них групи однокласників. Четвертий факт проти одягу для школи – це її дорожнеча. Повний комплект з окремими елементами одягу для зміни може обійтися батькам у круглу суму. До того ж, їм потрібно буде купувати одяг для вихідних днів та просто на прогулянку. П'ятий факт – за шкільну форму. Це те, що одягаючи шкільну форму, учень розуміє, що прийшов не на вечірку або на день народження до друзів, а саме навчатися. Це виховує дисциплінованість перед самим собою. Шостий факт – проти одягу для школи. Це є догляд за нею. Доволі часто костюми доводиться віддавати у хімчистку, а також ретельно та акуратно прасувати. Сьомий – незаперечний факт те, що шкільна форма – це є повага до тої чи іншої школи. Восьмий факт проти – це те, що для самих школярів форма стає проблемою тоді, коли адміністрація шкільного закладу приймає рішення проведення єдиного фасону для усіх учнів. Проявити свою індивідуальність учням за допомогою одягу стає доволі складно. Дев'ятий факт «за» наголошує на тому, що правильно вибрана шкільна форма завжди зручна у користуванні. Не потрібно лишній раз перекидати одяг у шафі або знайти сукню, яка буде пасувати до босоніжок, або штани, які будуть підходити до нових туфлів. Це скорочує час принаймні вдвічі. І останній, десятий факт проти – це те, що коли ти купуєш посеред навчального року модну сукню або крутий піджак, тобі потрібно чекати певного моменту, аби похвалитися цим. Адже, звісно, не щодня твої друзі збираються на вечірку або просто на прогулянку. Ну що ж, я намагалася вам розповісти всі аргументи «за» і «проти». Робіть свої висновки. А я вам бажаю хороших думок та гарного настрою. Рубрику підготувала я, Тетяна Мужевич. До наступної зустрічі. Па-па! Я не знаю, мені подобається одягати шкільну форму. Модний піджак, приталена спідниця чи штани. Це все так стильно. Шкільна форма стильно, я б так не сказав. Втім, зі смаками не сперечаються.
Зараз ми дізнаємося думку ще одного експерта – людини, яка займає в школі найвищу посаду. Не забігай наперед! Дивіться сюжет! Привіт-привіт! З вами рубрика «Забез професія». Кажуть, що школи, які не мають обов'язкової шкільної форми, стають подіумом для модниць із середніх та старших класів. Там учні можуть продемонструвати усе, що завгодно – від широких джинсів з великим ременем на стенах до прикрашених стразами босоніжок. Учні експериментують із зачісками, довжиною спідниць, шириною штанів і поділяють своїх однокласників на лохів, крутих та мажорів, саме за принципом «хто як одягається». Але ідея надягання на всіх школярів піджачків однакового кольору, на мою думку, також безглузда. По-перше, ніякої рівності все одно не вийде, бо хтось купує піджачки з дорогого кашеміру, а хтось із дешевого поліестеру. По-друге, крім шкільної форми, все одно залишається велика кількість речей, яка може викликати у однокласників заздрість. Це мобільні телефони, сережки, годинник, аксесуари, взуття врешті-решт. Сьогодні ми запитаємо у гостя нашої рубрики, як знайти компроміс між прихильниками форми та їх опонентами. Він повинен влаштовувати не тільки обидві сторони, але й враховувати думку тих, кому безпосередньо доведеться носити цю форму, тобто школярам. З вами я, Віктор Ломакін. Ну що ж, ходімо зі мною. Доброго дня, Олександр Миколайовичу. Скажіть, будь ласка, які ваші обов'язки та чи важко вам займати таку високу та відповідальну посаду? Вітаю тебе, Вікторе. Ну, хочу тобі сказати, що, напевно, ти здогадуєшся, що в роботу директора школи входить дуже багато різних обов'язків, але найголовніший обов'язок – це забезпечення якісного навчально-виховного процесу. Це створення таких умов, щоб і дітям, і вчителям, і батькам, і гостям, які приходять до школи, було завжди комфортно. Ну, скажу тобі, щиро доводиться працювати і морально, і фізично. Але, по великому рахунку, ця робота для мене подобається. Складно чи не складно займати таку посаду, як директор школи? Ну, напевно, що складно, але коли людина протягом свого життя хотіла це робити і з задоволенням займається, то це приносить задоволення. Чи із задоволенням ви йдете на роботу? Чи інколи не хочеться вже йти до школи, як і будь-якому іншому школяреві? Скажу тобі таку цікаву відповідь, що, напевно, і заключається в цьому щастя людини, коли кожного ранку ти прокидаєшся і з задоволенням йдеш на роботу. Можливо, важко дітям повірити, що кожен день я приходжу на роботу з задоволенням. Такого дня не буває, щоб мені не хотілося йти до школи. Але так само і кожному школяреві інколи зранку хочеться поспати. Але обов'язок кличе. І я знаю, що коли я зранку прийду до школи і буду зустрічатися з такими дітками, як ти, вони мене запитають, чи я хотів іти до школи. Я почну трошки фантазувати, казати, що так само я не хотів іти, але коли вас побачив, то приходить у мене гарний настрій і хочеться працювати. Тому, як для кожної людини, так само молодої чи старшої людини, зранку прокидатися і відчувати задоволення від того, що ти йдеш і будеш займатися улюбленою справою, це є щастям. В старших людей говорять, що моя робота – це моє хобі. Так воно і в мене. Виходячи з того, що адміністрація кожної школи сама вирішує, чи слід запроваджувати шкільну форму, скажіть, будь ласка, чи присутня вона у вашому закладі? Питання шкільної форми є досить таким актуальним у вихованні школярів, в тому, який стиль життя, який стиль поведінки і стиль одягу вони виберуть. Тому скажу, що в статуті навчального закладу кожного має бути прописано обов'язково, чи є шкільна форма, чи такого пункту може бути не прописано, тоді шкільної форми як такої не запроваджено. В нашому закладі шкільна форма запроваджена. З 1 по 9 клас діти ходять в шкільній формі, вибирають темно-синього чорного кольору з сорочечками або блузочками білого, ну, світлого відтінків. А 10-11 класи, тобто ліцеїсти наші, в них діловий стиль одягу. Тобто костюмчик, сорочка, галстук, стиль такий, який би підкреслив, що це вже є дорослі діти. Діти по-різному ставляться. Тебе так само, Вікторе, цікавить питання, як ставляться діти до шкільної форми. Діти по-різному ставляться. Звичайно, ми розуміємо, що коли є шкільна форма, то дитина трошки дисциплінується, дитина трошки себе інакше почуває, ну, навіть з міркувань того, що цей одяг повинен бути весь час чистий. Тому що якщо ти приходиш до школи в джинсах, то інколи можна собі дозволити трошки таких вільностей. І для джинсів не буде такої шкоди. А вже для такого одягу, ну, треба до нього більше вимогливіше ставитися. Тому, звичайно, якщо сказати, що діти, завтра ми всі прийдемо в джинсах до школи, то буде крик «Ура!».
Але якщо ми скажемо, що завтра у нас особливе свято, ви маєте прийти особливо одягнені, всі з задоволенням прийдуть до школи красиво одягнені. У нашій школі, в наших дітей вже виробився свій стиль. І ми віримо, що користь від того, що запроваджена шкільна форма є, для того, щоб просто мобілізувати до навчання, щоб діти краще сприймали школу як такий осередок культури, скажімо так. І, звичайно, ми вчимо наших дітей, щоб вони розуміли, що в театр одяг один, збирати картоплю одяг другий, туризм одяг третій, фізкультура одяг четвертий і так далі. Різні форми повинні бути для різних робіт. Це, звичайно, говорить про внутрішній світ кожної дитини. Тому ми вважаємо, що шкільна форма доцільна. Звичайно, вирішує адміністрація разом з учнівським самоврядуванням. Але я тобі скажу, що я був в 2010 році в Сполучених Штатах Америки, був в 10 школах штату Вест-Вірджинія. В тих школах, як не дивно, в яких я був, не було шкільної форми, але вигляд в дітей був вишуканим. Тобто їхні джинси і їхні футболки, від них просто віяло свіжістю. Хотілося на них дивитися. Кардинально інший одяг в наших дітей, тому що якраз оця внутрішня культура, навчання дітей тому, куди і як одягатися, потребує покращення в нас. Тому я хочу сказати, що як би там не було, а кожна дитина повинна відчувати себе, що вона є особистістю, що вона є учнем тої чи іншої школи. І відповідно з таких моментів виховується патріотизм. Тому відповідь така, що шкільна форма, на мою думку і на думку більшості наших дітей, в закладі потрібна. А як ви вважаєте, одяг для школи – це стильно? Скажу тобі, Вікторе, так, що зовнішній вигляд і стильний одяг для учня будь-якої школи, ліцею, гімназії є досить потрібною річчю, тому що формування якраз особистості проходить і через такі невеличкі моменти, пов'язані з тим, як дитина виглядає. Хочу сказати, що в нашій школі з цього року вводиться такий цікавий проєкт, який називається «Презентабельність, грамотна мова і книги завжди будуть модними в житті людей». Презентабельність, грамотна мова і книги. Тому якраз до презентабельності, а в презентабельність входить і вміння себе показати, вміння висловити свою думку і, звичайно, одягатися стильно, відповідно до того, якою діяльністю займається людина. Тому досить актуальним є питання стильності одягу, хоч різноманіття повинно бути, і вибір так само дітей має бути. Зокрема, в нашій школі є такі дні, які ми називаємо «веселковий тиждень», де щодня діти одягають одяг якогось певного кольору, певного відтінку, і це не обов'язково вже шкільна форма. І цілий тиждень об'єднуються такі спеціальні групи, фотографуються, показують просто, ну, скажімо так, таким чином ми виховуємо смак до життя, щоб весело і цікаво було. І разом з тим є у нас дні високої моди, де вже на подіумі, в актовій залі наші діти демонструють моди, які сучасні зараз є і які є в інших країнах, навколо України розташовані або навіть в середовищі українському є. Це досить цікаво і воно підносить, скажімо, настрій дітей і, звичайно, їх розвиває. Темою нашої рубрики – як знайти компроміс між тими, кому подобається носити шкільну форму, і тими школярами, які не хочуть її носити. І яка ваша думка з цього приводу? Вікторе, скажу тобі наступну річ, що в окремих школах, я знаю, для того, щоб знайти невеличкий компроміс, роблять наступне. Протягом тижня діти ходять в шкільній формі, а в п'ятницю оголошують вільний день. І вже діти тоді приходять, хто в чому хоче. Років з 10 тому ми практикували такий вихід теж ситуації, але зрозуміли, що це не підходить для нашої школи, оскільки ми все-таки пропагуємо, ну, скажімо так, такий стильний спосіб життя і в школі, і за межами школи, тому ми відмовилися від такої п'ятниці вільної, і діти протягом всього тижня ходять в шкільній формі. Компроміс яким чином шукати? Його потрібно було шукати до того часу, як дитина поступає в школу. От, зокрема, ти навчаєшся в одній школі, коли батьки тебе привели до неї, вони знали, що з 1 по 9 клас має бути шкільна форма. Батьків твоїх не влаштовував такий вихід, вони повинні, значить, завести дитину в іншу школу. Тобто вже не навчатися в тій школі, в якій вони хотіли. Адже є вимоги, є статут, і ми зобов'язані цього дотримуватися, є норми співжиття. Тобто компроміс таким чином вирішується. Скажу, що для того, щоб створювати певні якісь такі миті компромісні для тих, хто любить шкільну форму і не любить шкільну форму, в нашій школі ми на певних таких дійствах, а ми їх називаємо скіндами, сучасні колективно-індивідуальні дійства, ми розігруємо різні такі аукціони, на яких хто виграє той аукціон, то один день він приходить до школи в одязі, в якому сам хоче. Тобто така весела новинка, яка дітей приємно вражає і вони цим тішаться. А в загальному все-таки ми прихильники того, що є поняття відповідальності, є поняття стильності, є поняття культури. І батьки разом з дитиною вибирають школу, повинні зразу врахувати, щоб не було ось таких суперечностей, щоб не виникало така опонентність до форми, про яку ми зараз говоримо. Дякую вам за інтерв'ю. Мені було дуже приємно поспілкуватися з вами. А у мене все на сьогодні. Будьте завжди помірковані.
Сюжет підготував я, Віктор Ломакін. До зустрічі, па-па! Дякуємо, Вікторе, за сюжет. Отже, шкільна форма – це… Що це? Ну, тобі потрібно закінчити думку. А, ти про наступну рубрику «Квест»? Вона так і називається – «Закінчи думку». Привіт-привіт! Навчатись, розважатись, пізнавати щось нове та цікаве. А ще логічно мислити та фантазувати. Саме логічне мислення і фантазія вам знадобляться. Адже зараз рубрика «Квест» «Закінчи думку». Придумуйте, фантазуйте, складайте слова правильно і навпаки. Та закінчуйте наші крилаті фрази. А про що вони, ви дізнаєтесь просто зараз. Поїхали! Привіт-привіт! Закінчи фразу. Шкільна форма – це… Головне вбрання учня. Привіт! Закінчи фразу. Шкільна форма – це… Обов'язок кожної дитини. Привіт! Закінчить фразу. Шкільна форма – це… Робочий одяг учнів. Привіт! Закінчи, будь ласка, фразу. Коли забув вдома перезуття, то непевне… Получить зауваження у щоденник. Привіт! Закінчи, будь ласка, фразу. Коли забув перевзуття вдома, то напевне… Будеш звільнений з фізкультури. Привіт! Закінчи, будь ласка, думку. У шкільному портфелі завжди немає… Ноутбука. Привіт! Закінчи, будь ласка, думку. У шкільному портфелі завжди немає… Книжок. Тому що учні зараз користуються телефонами, планшетами і ноутбуками. Дзвінок у школі – це… Єдиний звук, який може бути гірший за будильник. Привіт! Закінчи, будь ласка, фразу. Дзвінок у школі – це… А це звук, якого бояться всі учні. Ось така була рубрика «Квест». Для вас її підготували ведучі Віктор Ломакін та я, Тетяна Мужевич. Зустрінемося наступного тижня на вулицях міста. Па-па! Час з вами, друзі, збігає дуже швидко. Нам час закінчувати програму. Закінчувати, аби зустрітися знову наступного разу. Для вас працювали ведучі Адам Гнатюк та я, Вероніка Чорна. До наступної зустрічі на каналі НТБ. Па-па!